дуже швидко, енергійно, з імпровізацією. Це бугі-вугі, танцювальне втілення драйвового рок-н-ролу. Так бугі-вугі виглядає у виконанні досвідчених танцівників. Это парный социальный танец. Это означает, что мы импровизируем в паре. Девочки учатся вестись, мальчики учатся вести. Но никто не знает, что будет в следующую секунду. Каждый раз это обыгрывание музыки в реальном времени. А це Інна Зайченко, тренер з бугі-вугі у Хмельницькому. Вона і спробує навчити журналіста найпростішим рукам. Твіст, рабер легс, пуш, фоллоу зе лок. Отож, так бугі-вугі виглядає у виконанні чайника, котрий намагається повторити рухи вперше у житті. Для начала как бы люди учатся состоянию в теле, они учатся вот этому особому качу, как, ну, мы называем это bounce. И вначале как бы получается им нужно овладеть как раз вот этим состоянием, им нужно понять, почувствовать, как вот вести и вестись. У всесвітній день рок-н-ролу без пісень ніяк. Від Біла Хейлі до Елвіса Преслі, від The Beatles до Rolling Stones. Любить, грає і співає рок-н-рол Сергій Дорофеєв з юності і дотепер. Рок-н-рол, музика, співу, танцю – це надзвичайно кльово, надзвичайно приємно. Збирається велика кількість людей, яка танцює, співає. І все це під класичний рок-н-рол. Такі виконавці, як Карл Перкінс, Літл Річард та Біл Хейлі, той самий Елвіс Преслі. Вони просто внесли великий вклад у розвиток цього жанру. У хмельницьких фанатів цього драйвового напрямку з'явилася ідея. Нехай би у маршрутках замість шансону звучав рок-н-рол. Слухай, а було б взагалі кльово. Я собі уявляю, заходить людина, знаєш, таке, і чує, ну так вже вухо чує, так, ритм рок-н-рольний. І таке, доходячи до місця, де треба сісти, вже починає пританцьовувати, хоп-хоп, і знов таки, виходячи так само робити, це взагалі було б дуже кльово. Реально рок-н-рол – це сила. Світлана Русіна, Юрій Чорний для інформаційного випуску.